На Закарпатті розпочинається сезон тихого полювання. Грибів у лісі поки небагато. Та завзяті грибники вже примудряються назбирати по кілька кілограмів ароматних дарів лісу. Якщо торік у цей самий період місцеві могли назбирати по 2 відра грибів за день, то зараз похизуватися можуть хіба кількома кілограмами у кошиках. Ми знаємо, де вони мають бити, бо ми вже не один рік ходимо, знаєте. Та в ті місця йдеш і обов'язково знаходиш. Ото є, у нас називають їх пудлішки і челеняки, тобто це підберезовики і подосиновики. Ось це подосиновик, а ось це підберезовик молоденький. Це челенячок називається, а це пудлішок. У них ножки почти одинакові, такі, не як у білячка, але названня другое, да? І все. А смак той же самий. Білі гриби, маслюки, підберезники, опеньки та ще чимало різновидів грибів можна знайти на ринках Закарпаття. Пані Марія каже, найчастіше збирає та реалізовує лисички. Вже має постійних клієнтів. Лисичка кіло 70-100 гривень. Котрі які файні лисички. Кончаються білі. Переход уже. Ну, коли прийшли лисички та горчиці, та вони ся вже кончають. 1,5 години пошуків і кілограм грибів у кошику. Та бували роки, коли за цей час можна було знайти та назбирати повні корзини, кажуть грибарі. Купую, так. Да. У мене є постійні клієнти на такі гриби. Або упали, або на тому рівні, що й в тому році. Не ростуть ціни на гриби. Однак лікарі застерігають – отруєння грибами є найбільш важким харчовим недугом. При отруєнні грибами токсини діють на шлунково-кишковий тракт. З найчастіших симптомів отруєння грибами – це, звичайно, явище порушення в шлунково-кишковому тракті. А саме діарея, пронос, нудота. Звичайно, деколи можуть відмічатися і нейротоксичні реакції, такі як порушення свідомості, судоми, галюцинації і ураження всіх органів, таких як нирки та печінки. Також варто обмежити вживання грибів дітям до 12 років. Найпоширеніші симптоми при отруєнні грибами – нудота, блювота, різкий біль у животі, діарея, підвищення температури тіла, марення, поява галюцинацій. За наявності будь-якого з наявних симптомів негайно звертайтеся до лікарів. Отруєння грибами може проявитися як і 30 хвилин після вживання грибів, так і через декілька днів. Це в залежності від того, скільки токсину, який саме токсин знаходиться в грибі. Найкраще нам спочатку промити шлунок, навіть і до цього викликати швидку медичну допомогу. Промити шлунок ми можемо в домашніх умовах, звичайною теплою водою, може бути незначно підсолена. Тобто ми п'ємо якийсь певний об'єм рідини до моменту, поки в нас не викличеться блювота, до чистих промивних вод. Після того ми можемо вжити сорбенти і чекати приїзду швидкої медичної допомоги. Сезон тихого полювання продовжується. Гриби виглядатимуть з-під осіннього листя до пізньої осені, поки йдуть дощі і стоїть тепла погода, аж до заморозків. Але пам'ятайте, що отруйні гриби ростуть поруч із їстівними і можуть бути дуже схожими на них. Навіть їстівні гриби при деяких умовах можуть стати токсичними.